Які ж питання та теми будуть вирішальними на цих президентських виборах у Сполучених Штатах Америки? І хто найбільш переконливо для американців може їх вирішити і реалізувати? Що показують останні соціологічні опитування? Дивимось. Останні соціологічні опитування показують, що американські виборці нині зосереджені на кількох ключових питаннях, серед яких домінують економіка та інфляція. Так, на першому місці у списку пріоритетів – економіка. 81% виборців вважають, що економічний стан безпосередньо впливає на їхній вибір. Це питання актуальне як для республіканців, так і для демократів. Друге місце у списку турбот виборців посідає інфляція. 49% американців вважають, що уряд має сконцентрувати свої зусилля на її подоланні, роблячи це першочерговим завданням для Конгресу та президента. Третя позиція – міграція. 76% республіканців вважають це питання критично важливим, тоді як серед демократів лише 39% вважають його пріоритетом. Натомість довіра виборців щодо вирішення ключових питань виборів розділилася. Економіка та інфляція. Республіканці мають відчутну перевагу у цих питаннях. Згідно з даними ABC News та Ipsos, 35% американців вважають, що республіканська партія краще впорається з економічними викликами. Демократів на цій темі підтримують лише 25% виборців. Щодо інфляції, різниця ще більш вражаюча. 35% довіряють республіканцям, тоді як лише 21% вважають, що демократи здатні ефективно вирішити цю проблему. У питанні міграції тут також республіканці тримають лідерство. 35% виборців вважають, що республіканці краще справляться з міграційними питаннями, тоді як 32% довіряють демократам. У питаннях охорони здоров'я, освіти та зміни клімату перевагу мають демократи. Виборці більше покладаються на них, але ці теми не є такими пріоритетними, як економіка та соціальні виклики. Пане Володимире, хочу вас запитати, а ви от все ж таки бачите, що для американців важливіше – це особисті якості чи все ж таки от програми? Тому що ми, навіть коли дивишся певні дайджести, так, от у випусках новин в Сполучених Америках, коли у людей, да, в Окс-Пополі запитують там про певних кандидатів, то вони навіть не готові говорити про якісь їх пропозиції, а буквально прізвище – це вже є тригер того, що людина або починає чимось захоплюватися, або що людина категорично відмовляється брати участь в обговоренні. Я думаю, що вага прізвища і персонального ставлення до кожного кандидата – це зараз явище, яке в різних країнах світу проявляється. У нас давно вже це ключовий чинник. Але в США треба мати на увазі, все ж таки є ще такий важливий чинник, як партійна ідентичність. Там іноді поколіннями люди вважають себе демократами чи республіканцями. Зараз трошки змінюється ця ситуація. Ну, знов-таки, є і нові хвилі міграції, і трошки, ну, можливо, вже постмодерністські практики трошки, ну, скажімо так, деформують от цю традиційну партійну ідентичність. Але все рівно цей чинник працює. Навіть от ситуація, яка зараз відома, яку всі обговорюють, що в Штатах все буде вирішувати голосування в так званих «swing states», де нема домінування тієї чи іншої партії. Рідкі штати. Да. Ну, або штати, які коливаються. І це якраз свідчення того, що партійний чинник. Не просто Трамп чи Камала Гарріс. Це важливо. От це вплинуло, до речі, я б сказав так, освіжило виборчу кампанію, коли з'явилася Камала Гарріс. І це було помітно. Але все рівно от партійний чинник, він залишається, він буде важливий. І от і в цих опитуваннях теж йде мова саме про вибір не просто кандидата, а вибір конкретної партії. І також нагадаю, що будуть вибори не тільки президента США, а вибори в Конгрес, де і частина Сенату. Так що, і ще губернатори, ми в нової програми теж про це говорили. Да. Тому от я б додав до цих чинників, про які ви згадали, ще і партійну ідентичність, симпатія до тієї чи іншої партії. Програма не сама по собі буде впливати. Як у нас, так і в Штатах, ну, не читають програми в повному обсязі, звертають увагу на ключові теми. Угу. От, наприклад, тема міграції. От, очевидно, вона для республіканців має більшу вагу, ніж для демократів. По економіці, ну, не абстрактна економіка має вагу, а конкретні економічні теми, зокрема, тема податків, ну, і деякі інші. Угу. Так що партійна ідентичність і конкретні проблеми, а не просто там загальне ставлення до економіки. Пане Павле, скажіть, будь ласка, я думаю, що ви теж
погоджуєтесь, та, і соціологія про це говорить, що все ж таки внутрішні проблеми Сполучених Штатів Америки для самих американців є більш важливі, і це природньо і нормально. А от в ранжирі оцих от проблем, про які згадувалося, зокрема, в нашому сюжеті, все ж таки економіка чи, наприклад, міграція є більш важливими для американців? Чи це залежить від штату, чи залежить від, знову ж таки, прихильності до певної партії? Американці на зовнішню політику не звертають увагу, поки там нема якихось проблем. І рейтинг Байдена посипався після виведення військ з Афганістану. Американці не люблять слабких. І, зокрема, в зовнішній політиці вони хочуть собою пишатися. Але голосують вони завжди за прості речі. Вони зовсім не сприймають чогось іншого. І зараз для них це економіка. І економіка, скільки ти платиш за свій будинок чи квартиру, іпотеку, скільки ти платиш в магазині, скільки ти платиш на заправці, чи є у тебе робота. З точки зору імміграції, чи у тебе забирають робоче місце, або тобі платять менше через іммігрантів, злочинність і наркотики. От саме це коло проблем – це за те, що будуть голосувати американці. Все інше для них грає 55-ту чи там 75-ту роль. Тут абсолютно утилітарні практичні речі, з якими вони мають справу щодня.